Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович. Я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Сьогодні в програмі. У Білорусі звільнили генерал-майора Олександра Шкіренка з посади головного з мобілізації. Причиною цього могло послужити не виконання поставлених завдань, а може генерал, що відповідає за мобілізацію, навпаки, перестарався і вручив повістку Коліньке. Ну, синові Лукашенко. Тепер п'ятки росіян будуть у безпеці. Лего йде з Росії. І правильно, у Росії зараз є що збирати. Ну, наприклад, своїх солдатів. Яка країна, такі і конструктори. Трубі прийшла труба. Видання Bloomberg заявило, що російський «Газпром» на межі дефолту. Може, тепер свій газ хоч у школи проведуть. Адже, як виявилося, більшість шкіл у Росії не газифіковані. Большое количество школ ще не газифіковані. В стране. Я смотрел справки, даже, честно говоря, удивился. Очень много. А тепер про інші новини більш докладніше. Але перед тим я хочу попросити вас підтримати нас. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост. Ми хочемо підняти настрій максимальній кількості людей. У Держдумі РФ запропонували перейменувати посаду Володимира Путіна з президента на... царя. На думку депутатів, у цих двох термінах криється історична різниця. Історична, може, і є різниця, але істина в слові, яким Путіна називають усі українці. Зважаючи на все, справа Жириновського живе, на відміну від самого Вольфовича. Адже з ініціативою замінити слово «президент» виступили саме у партії ЛДПР. Цитую, «воно нас завжди бентежило». Кінець цитати. Якщо під воно мається на увазі Путін, то і нас теж воно завжди бентежило, і зараз ще й задерло, і навіть заєбало. Ну, ви зрозуміли. У Думі вважають, що термін «цар» набагато зрозуміліший російському вуху. Тоді вже замініть такі слова, як «права людини» на 300 батагів, податки на опричину, а Конституція на лопух для дупи. Хоча... будь-який державний документ Росії – це вже є лопух для дупи. Але головне не як пишеться і чується, а як це все сприймається. Ось коли Путін замість президента стане царем, я сподіваюся, народ вже остаточно зрозуміє, що їх вважають холопами. Головне в цьому, щоб кожен росіянин усвідомив, що жоден народ не заслуговує на царя, а вільний правити сам. А поки що в Думі збираються повернути царя, у Білгородській області вже майже готові до часів лаптей та полотняних шат. До 24-го року планується відкриття табору у давньоруському стилі для місцевих дітей. Ну, дивно, що табір вважається у давньоруському стилі, адже насправді це майбутній стиль. Адже на повну санкції запрацюють якраз до 24-го року. Таким чином дітей привчатимуть до життя без цивілізації. Цікаво, чим діти займатимуться в цьому таборі. Вчитися прати каменем у річці, готувати на багаті, розведеному за допомогою двох палець, а може надсилати повідомлення голубиною поштою, забивати мамонта. Загалом, користуватися всіма принадами майбутнього російського життя. Не випадково, що до 24-го року ще і Мінбуд Росії планує розпочати будівництво багатоповерхівок із дерева. Лапті, дерев'яні будинки, царець на престолі. Так і Юрій вдень незабаром запровадять. День, коли можна буде додя через VPN дивитися. Незабаром у росіян взагалі не залишиться розваг, або залишиться, але такий, як у Пермському краї, де на вихідних пройшов чемпіонат із метання коров'ячих коржів під назвою «Веселий коров'як». А? Ой, я думаю, що цьому чемпіонату добре підійшла б назва «Соловйов Лайф». Зате з такими змаганнями тепер не так страшна заборона на участь Росії в наступній Олімпіаді. Вони просто проведуть свою. Ну і логотип вже є. Та й гімн також. Напевно, як патріотизму наприкінці конкурсу з гною викладуть величезну літеру Z. Це було б дуже символічно. Якби ще й викладали її 3 дні. До речі, ми з вами знаємо, що чим гірша ситуація в країні, тим активніше в ній розкидаються коржами. На жаль, президент, цар Росії не зміг би брати участь в цьому чудовому змаганні, адже він не звик розкидатися, він звик збирати все у валізку. Ще один аматор метати заявами Пісков заявив, що спецоперація йде не проти українців, а проти київського режиму. От то да. Виходить, режимна держава бореться проти режиму. Чому б тоді не робити це на своїй території і спробувати провести спецоперацію проти свого царського режиму? Такими заявами вкотре підтверджується, що у Кремлі спочатку вирішили напасти на Україну, а причину нападу почали вгадувати вже потім, на ходу.
Ну, поміркуйте самі. Спочатку це була спецоперація, спрямована на демілітаризацію та денацифікацію. Потім Росія воювала проти НАТО, рятувала Донбас. Зараз вони воюють проти київського режиму. Не здивуюся, якщо незабаром на запитання, чому ви напали на Україну, в Росії дадуть відповідь. А тому. Своєю заявою Пісков, напевно, хотів пояснити плани Кремля, але, як завжди, стало ще заплутаніше. От колега Піскова, ну, хоча до Медведєва більше підходить слово «товариш по чарті», сказав, що завданням спецоперації було змусити поважати Росію, як колись поважали Радянський Союз. Ось тут, я думаю, Росія досягне своїх цілей і на неї чекає доля Радянського Союзу. Я зараз не про повагу. Якщо Москва хоче, щоб її поважали, то нехай, ну, спробує хоча б раз устами Піскова сказати правду. Дзвіночок, лайк, репост, щоб це відео побачило якнайбільше людей. А зараз за традицією поговоримо про важливе. В Києві минулого тижня зібралася велика черга. Ні, люди стояли не за хлібом, вони стояли в черзі, щоб забрати з притулку загублених тварин під час бойових дій на Київщині. Ви знаєте, нація, яка навіть у таке лихоліття готова рятувати і допомагати братам нашим меншим, просто зобов'язана перемогти. На сьогодні це все. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.